дуже староказачому. Дівчатка пішли на урок сьогодні. Оля з Вікою буде, а ми їдемо, хочемо муку взяти. Вони до 3 годин працюють. Взяли муку і висівку. Дівчатка там ще на уроці. Я зараз піду в магазинчик. Тут один є такий, де все, що є недалеко біля церкви. Хочу взяти для тортика прикраси, бусинки. Бо в мене є тільки блакитного кольору, хочу такого блискучого. І подивлюся, там фарби може є. І от криточку треба буде взяти. Магазинчик називається «Все для вас». Отут на углу. Я вже в музичній школі, прийшла за дівчатками, взяла, що треба, і зараз будемо їхати додому. Набирай морковку, а візьми банани. Яблука «Чемпіон» 34,90, яблука «Україна» 26,90, грейпфрут 98,50, цибуля по 15,90. У нас цибуля вдома є. Морква 24,50, картопля 34,50.